збирався до лісу, гілок багато. Отакі. Отакі свідуть. А можна отак вилами набити. Слава Ісусу Христу, слава Україні, з вами канал Мазур Ярі. І так як нас гілки бачите, можна возити що ви хочете, з ними рубатися дуже довго. І в кого є трактори, звичайно, бо багато в коментарях пишуть, дорого стоїть. Це для тих, хто на майбутнє хоче, є можливість якось з гілками маленькими тими привезти собі, а його перебити. І ми за щось взяли такі пасни, бачите, непогані, я вже відео вам показував, робить непогано, м'які дерева до 8 сантиметрів, менші, твердіші до 6 сантиметрів. І зараз ми просто-напросто переб'ємо ті гілки і те, що покажу, розкажу. А тут гілок, гляньте скільки. Ось так перебиває. Треба попереробувати зараз, звичайно, щоб воно пішло. І ось такі у нас, бачите, перебиває на такі гілки. Ось трохи пропитягували. По кентавру завівся непогано. Ось в тому році годі. А так, поки норме. І привізли такі щупи. Багато людей викидують, можна назбирати, перебити. І тракторець. Багато говорять, все, хто є, розбиває вагі дощі, сухо, різка. Вона підходить до такого міні-трактора 16 міських сил. Тут соно. Воно і не чується навіть, бачите, я вже показував. Добре перебиває. Гілки перебувають непогано. Ось такі свідуть. Збирався до лісу, гілок багато, але погода так нам і не дає. От сьогодні просто морозить, дощів немає. Ми вирішили трохи перебити зелень і деякі от такі гілки, щоб не походиться бензопилою чи ще чимось. А тут гілок, гляньте скільки. Бачите, гілок лупить сокирою. Звичайно, якщо часу, то можна і перебити. А так перепустив, і воно нормально. А тут кажу, що з дерев дуже багато можна набрати. Гілок
обрізується, теж перепустити. А зимою, щоб не купляти, так як зараз ЗІЛ 12-15, це врубаних дров, ну, считайте самі, залежить кому як. А я вже беру, як кажеться, на руки, тому що кажу, що гілки постійно були, що можна буде і брати їх. А тут ще бачите гілка. Впала з дерева. Ну що вона лежить вже? А так перебити і є дрова. А можна отак вилами набити. Бачите. І все. Ось таке перебиття. Помалу набрали, виплили круг і горить. І ще, хто займається, звичайно, теплицькою. Кажу, хто займається тепличкою, а хоче опалювати, робляться груби і ставиться, це буржуйка чи що, і така маленька якраз опалюється. Кажу, що гілок, це буде вам безплатне, тому що виростити щось, воно теж копійка стоїть, а купити, знаєш, що у нас там на Херсонщині деревина дуже, дерево дуже дорого. Один мій знайомий на 150 тисяч брав на зиму дров, він потопив, ну йому це, звичайно, поверталося, тому що він вирощував огірки ранні огірочки. Ну і до пізньої то він ще помідори в даний час колись і мав. Якщо воно цього варте, звичайно, коли осінь ще тепліша. А так, розсада, все опалюється, ну тут я думаю поставити, ну і скоріше навеземо по погоді трошки таких гіляк. Так, то ми маємо дрова, бачите, ходили літом на зачистку і нам, ми заробили собі, просто ще лишилося у нас. А тут у мене охранник є, все. Ей, кажу, тут є охранник у мене, і він просто привик тут. По мотору можна чути, то не дуже багато. А зараз спробуємо. Сусід рішив великий попробувати. Бачите, воно йде. А тут насобрав тобі кошика і можна палити. Розтопив тут плиту, розпалив. І все. Отакі. Скажете, соляра, дорога. Так воно є, але кажу, скоріше це бензин теж дорогий. Бензопилові ти так не на цей. Ну, циркулярку ти треба мати, і гілки ти так опасніше. А тут так ми робимо. Так ми будемо робити. Гілки перебили вже. Зараз перебіємо із менші. Із менші переб'ються, то й все. Сосна пішла і більше. Сосна пішла і більше.
хлопці вже пробують замість гілок. Сучок попав не в лади. От так перебиваємо гілки. Тому що кажуть, що зима велика, дрова дуже дорогі, а вони є безплатні. Тому ми і вибрали пальчик таке. І будемо далі займатися роботою, яка нам якраз зараз відбувається. Всім здоров'я! В Україні перемоги! Слава Збройним силам України! Допомагаємо воїнам! До побачення!